Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь» в рамках марафона «Сейф АТР. Голос Крыма» Майя Бута в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости сегодняшнего дня и выходных. Вы можете подключаться к нам в эфир. Ну а я для начала традиционно подключу к нашему эфиру сейчас нашего журналиста Романа Спиридонова прямо из Ньюсрума, который готов рассказать об основных новостях, которые готовят вечерние выпуски новостей. Ром, привет, рассказывай. Приветствую, Гульсум, и приветствую всех наших телезрителей. Сегодня в выпусках новостей «Заман» мы будем говорить в том числе и о таких темах. Россия продолжает наращивать военную силу в оккупированном Крыму. На Керченском полуострове в 30 километрах от села Марфовка появился армейский лагерь. Оккупанты успели развернуть его за полмесяца, с 15 марта по 2 апреля. Об этом стало известно немецкому изданию «Шпигель». В распоряжении журналистов оказались спутниковые снимки. На них помимо жилых помещений расположены более 1000 единиц военной техники, которая стоит в огороженных зонах. В дополнение к основному лагерю на западе был построен еще один лагерь, но поменьше. Как предположили журналисты расследовательской группы Conflict Intelligence Team, в этом лагере, скорее всего, находятся переброшенные с Северного Кавказа части 58-й армии Вооруженных сил России. О ее переброске сообщала пресс-служба Южного военного округа России, но на снимках, которые оказались в распоряжении «Шпигель», не видны ни танки, ни артиллерийские установки М-100С, которые перебрасывались в оккупированный Крым в составе частей этой 58-й армии. А это значит, отмечают журналисты, что, скорее всего, такой лагерь, как под Марфовкой на полуострове, не один. Кроме этого, известно, что кроме 58-й армии оккупанты перебросили в Крым и 76-ю десантно-штурмовую дивизию из Пскова. Ее эшелоны разгружались в Симферополе, а один из них был даже замечен у административной границы с Херсонской областью. 114 человек лишены свободы по политическим мотивам в оккупированном Крыму. Такие данные приводит крымская правозащитная группа. 74 человека находятся в тюрьмах по сфабрикованным делам о терроризме. Еще 5 человек ограничены в перемещении. 3 находятся под наблюдением и не могут покинуть оккупированную территорию. Еще 2 под домашним арестом. Кроме того, в заключении находится 16 человек. Это уже включая и задержанного последним Владислава Есипенко, нештатного журналиста Крым-Реалии, по так называемому делу украинских диверсантов, которых ФСБ России при задержании обвинила в подготовке диверсии, хранении оружия и шпионаже. Очередной акт вандализма в оккупированном Крыму. В селе Каменское, историческое название Акманай, это Ленинский район, оккупанты разрыли старое крымско-татарское кладбище. После депортации 44-го его сравняли с землей, а сейчас оккупанты начали рыть траншею для прокладки газопровода. И трубы решили проложить через это кладбище. Как рассказывают очевидцы, сначала рабочие разрыли несколько могил, а потом все остальное перерыли. В результате на поверхности оказались кости, черепа, в том числе и детские. Активисты обратились с жалобой в местную оккупационную администрацию, требуя прекратить акт вандализма, но там лишь развели руками. В оккупированном Крыму продолжают экономить воду из-за сокращения притоков водохранилища. Наиболее сложная ситуация сложилась в Алуште. Воду там будут давать по 2 часа утром и по 2 часа вечером. При этом на туристах экономить там не собираются. Ограничения коснутся лишь местных жителей. А вот в пансионаты и санатории вода будет подаваться круглосуточно. А пока крымчане сидят без воды и жалуются на рост цен, коллаборанты богатеют. Доходы спикера так называемого Госсовета Крыма Владимира Константинова за прошлый год выросли более чем на 3 миллиона рублей. Из опубликованной его декларации известно, что Константинов в прошлом году заработал ни много ни мало 25 миллионов рублей. Вот такие новости и не только мы сегодня расскажем в наших выпусках. Традиционно в 19:00 на украинском языке и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсум.
Это был наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей. Ну а мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Ну а мы переходим к обсуждению вышеупомянутых новостей Романом Спиридоновым. И не только. Сегодня, 19 апреля, начинается весенняя сессия Парламентской ассамблеи Совета Европы. На ней, как сообщают представители украинской делегации, обсудят обострение ситуации со стороны России, нарушение прав человека в Беларуси и ситуацию с российским оппозиционером Алексеем Навальным. С нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины фракции «Слуга народа» и член украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы Евгения Кравчук. Пані Евгения, вітаю вас. Я вижу, вы находитесь в кулуарах ПАСЕ, правильно? Так, зараз якраз ці хвилини розпочинається виступ президента Молдови Майи Санду. Пані Евгения, расскажите нам о планах украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы. О чем планируете говорить, о чем, собственно, как будет проходить сессия, что в повестке дня? Ну, власне, ви вже назвали основні питання цієї сесії. Чим вона відрізняється від січневої сесії? Це дуже високим рівнем представництва. От сьогодні виступає президент Молдови, завтра буде виступ канцлера Німеччини Ангели Меркель. Також буде виступати президент Європарламенту Сасолі і генеральний секретар Ради Європи Марія Пейчович-Буріч. Серед дебатів тема Навального, ув'язнення Навального. Це дуже така, знаєте, больова точка для Росії, тому ми, як українська делегація, ці дебати будемо використовувати там через призму своїх інтересів. Також сьогодні наша делегація, частина принаймні, її зустрілася із комісаром Ради Європи з питань прав людини Дунією Міятович. І ми серед іншого обговорили проблеми ув'язнень і викрадень кримських татар в окупованому Криму. Власне, якраз назвали і прізвища політв'язнів, і цифри. Також згадали про Меджліс, який оголосили терористичною організацією, тобто проінформували максимально про питання кримських татар. До речі, тиждень тому була прийнята на комітеті з питань рівності і недискримінації дуже важлива резолюція, дуже важливий репорт, доповідь, який може стати резолюцією вже в червні на червнявій сесії, і він якраз повністю присвячений проблемам кримських татар. Скажите, а планируется ли обсуждение и когда планируется обсуждение обострения ситуации у границ Украины? Вы общаетесь с европейскими парламентариями, как они расценивают агрессивные действия России у наших границ? Сьогодні на засіданні політичні групи – це те ж саме, що фракції в українському парламенті. Ми там кожен із наших представників поставили питання загострення, і сьогодні вийде спільна заява деяких делегацій країн Балтії, Грузії, Румунії, Швеції, Польщі, які якраз засуджують оце загострення ситуації, ескалацію з боку Росії і Путіна. І також ми очікуємо на деякі заяви від політичних груп публічні. Угу. И вот что еще хотела спросить. Как вы думаете, вот если посмотреть на эскалацию границ Украины, милитаризацию Крыма, Донбасса и так далее, вот это похоже на то, что Путин готовится к войне, или же это просто повышение ставок с целью добиться каких-то политических преференций? Что говорят европарламентарии по этому поводу? Знаєте, на жаль, хоч і це і 21-й рік, але це не європарламентарі, по-перше, бо це не Європарламент. Рада Європи – це делегати з національних парламентів, там 47 країн, серед них і не члени Євросоюзу. Але тим не менше, ми все одно бачимо певну, знаєте, або маніпуляцію інформацією, або непоінформованість. От ми вкотре розповідали про те, що постачання води в Крим – це не гуманітарна проблема,
І ця вода потрібна окупантам не для кримчан, фактично, а для військових баз, для там промисловості і так далі. Ось тому швидше Рада Європи це от такий майданчик обміну інформацією, і основне завдання все ж таки, бо це не НАТО, це не ОБСЄ, це про права людини. Тобто, фактично, Рада Європи була сформована після війни для того, щоб відстоювати права людей. І, на жаль, дуже часто представники парламентської асамблеї Ради Європи намагаються дистанціюватися від питань саме війни і миру, пояснюючи це тим, що ми тільки про права людей. Хоча під час військових конфліктів, під час воєн якраз найбільше права людей і порушуються. І це ми бачимо чітко в ситуації в Криму окупованому і окупованому Донбасі. А Российская Федерация продолжает поднимать вопрос воды в Крыму и под предлогом гуманитарной катастрофы, я правильно поняла? Російська Федерація постійно це робить на засідань комітетів, але якраз саме на весняну сесію, на квітневу, вони не приїхали фізично. Тобто вони беруть участь дистанційно, в онлайні, але поки що не дуже активні, там мало їхніх виступів. Це пов'язано з тим, по-перше, що вони не хочуть в обличчя чути дебати по Навальному, бо там точно будуть негатив до них. І в середу буде звернення Путіна до Федерального собрання. Відповідно, вони всі будуть слухати Путіна, і участь в європейських організаціях, очевидно, не так важливо для Росії. И последняя глава украинской делегации в парламентской ассамблее Мария Мезенцева сообщила о том, что будет поднимать вопрос крымской платформы. Поднимался ли уже этот вопрос? И насколько я знаю, в рамках ПАСЕ должна была быть создана неформальная группа крымской платформы. Создана ли она? Ми працюємо над цим з січня місяця, і вже 6 чи 7 делегацій підписались під Кримською платформою, тому ця робота триває. І ми продовжуємо зустрічі з національними делегаціями. В нас сьогодні знову зустріч з турецькою делегацією, які якраз є одним із основних союзників загалом для України в питанні Кримської платформи. Тому ця робота ведеться. Я думаю, що кількість делегацій, які підтримують, вона зросте. Дуже дякуємо вам, пані Євгенія. Дякую. У нас Євгенія Кравчук була з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України, фракція «Слуга народу» и член украинской делегации в парламентской ассамблее Совета Европы. Напомню, сегодня началась весенняя сессия парламентской ассамблеи Совета Европы, как отметила Евгения Кравчук. На ней обсудят обострение ситуации со стороны России, нарушение прав человека в Беларуси и ситуацию с российским оппозиционером Алексеем Навальным. Тем временем в субботу Федеральная служба безопасности России задержала генерального консула Украины Александра Сасанюка. Сообщение в ФСБ сообщили, что задержали его в Санкт-Петербурге, якобы за получение закрытой информации из баз данных правоохранительных органов ФСБ. Отмечается, что деятельность задержанного враждебна по отношению к России и несовместима со статусом дипломатического работника. Россияне сделали вид, что не узнали представителя украинского консульства Александра Сасанюка, когда задерживали его 16 апреля в Петербурге. Об этом сообщил заместитель министра иностранных дел Украины Евгений Енин. Вот его цитата, давайте послушаем. Ми стикнулися фактично з нападом правоохоронних органів Російської Федерації на нашого співробітника. Вони зробили вигляд, що не впізнали представника українського консульства. Ми абсолютно не сприймаємо подібний шантаж і практику провокацій, яка стає дедалі грубішою. Обов'язок нашої держави зробити все можливе для безпеки закордонних дипломатичних установ, навіть якщо йдеться про установи у державі-агресорі. В результате Россия решила выслать украинского консула, а в МИД Украины не заставили себя долго ждать. И МИД Украины также потребовала от старшего дипломата посольства России в Киеве покинуть территорию Украины в течение 72 часов, начиная с 19 апреля, то есть сегодняшнего дня. С нами сейчас на прямой связи політичний аналітик Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю, алейкум салям. А что за дипломатические войны идут с высылкой дипломатов сейчас? Как вы это расцениваете?
Знаєте, дипломатичні війни – річ абсолютно прийнятна, і вона дуже часто відбувається в світі. Ми бачимо абсолютно аналогічні дипломатичні війни, скажімо, між Росією і країнами-членами НАТО, країнами-членами Європейського Союзу. Наприклад, після теракту в Солсбері ряд держав, в першу чергу Великобританія, але так само ряд інших держав, солідарні з Великобританією, вислали російських дипломатів. Це є нормальна річ. Іноді вона робиться в чисто політичному контексті, іноді вона робиться у вигляді відповіді на певну незаконну діяльність даних дипломатів. На це можна було б не звертати уваги. Але є два нюанси. Перший нюанс. Навіть після початку війни, в найжорстокіший період, коли російські війська відверто, пригадуєте, перед Іловайськом, перейшли український кордон, зайшли на територію України, не було випадків, щоб між Україною і Росією відбувалися дипломатичні війни. Ми понизили рівень дипломатичного представництва. Ми відкликали свого посла. Відповідно, російському послу теж довелося поїхати. Але що були якісь жорсткі силові акції щодо українських дипломатів, знаєте, Україна цього собі цього не дозволяла, щоб з нею так поводилися. Другий момент, який дуже важливий. Те, що відбулося в Петербурзі, не має жодного відношення до так званих дипломатичних воєн. Дипломатичні воїни, ще раз повторюся, це є взаємна висилка дипломатів, яка допускається як певний факт такого дипломатичного демаршу. Тогда что это было? Что это было за афера и даже нападение, я бы сказала, на консула Украины в Петербурге? Что это было? Так. Це було грубе порушення міжнародного права, Віденської конвенції про статус дипломатичних працівників і їхній імунітет. Це був напад правоохоронних органів світському без представлення документів на особу з дипломатичним статусом, яка повідомила, що в неї є такий статус. Це було порушення всіх прав і ставлення, і статусу, і імунітетів цієї особи в вигляді, фактично жорсткого затримання, доставлення до певного відділу поліції, утримування насильного там, фактично кидання в камеру і тому подібне. Це є абсолютно злочинні дії, які абсолютно ніколи ні в жоден спосіб не робляться щодо представників дипломатичних суверенної держави. Я вважаю, що тут дві речі змішані. Пункт перший. Росія дуже так, знаєте, нагло дипломатично показала Україні, що вона не розглядає Україну суверенною державою. На що, на жаль, Україна саме в цьому плані відповіді не дала, не скликала відповідне засідання Радбезу ООН, не донесла до міжнародної спільноти інформацію про порушення фактично суверенного права на дипломатичне представництво. І момент другий, я думаю, що це є певний фактор шантажу. Ми можемо з вами робити що завгодно. Для нас нема законів. От ви чекаєте, що ми будемо діяти в рамках міжнародного права, а для нас законів нема. Так як ми анексували, нагло підло анексували Крим, так само ми можемо поводитися дипломатичними представниками. Так само ми можемо порушити ваш суверенітет на будь-якої іншій ділянці кордону. Це є спроба продемонструвати безкарність. Я вам скажу одну єдину річ. Я думаю, Росія була би трошки обережніша в таких спробах так діяти, якби Україна серйозніше виносила такі речі на міжнародну арену. Тому що права, імунітети дипломатичних представників – це є питання всього світу, це не є питання окремої держави. І ніхто в світі не може змовчати, якщо десь в якійсь частині проти представника іншої держави робляться такі дії. Але, на жаль, Україна зробила тільки певну двосторонню дію, причому в дуже лайт-варіанті. Висилка, не висилка, власне, а попросили покинути територію країни без повідомлення про причини, без звинувачення в шпіонажі. Ми ж розуміємо, що російські дипломати часто займаються шпигунською діяльністю, і такі факти українських спецслужб є. Але замість цього зробили найм'якший варіант без жодного звинувачувального слова бік Росії. Це провокує Росію до подібних дій на майбутнє. Как вы думаете, нападение на украинского дипломата в Петербурге каким-то образом связано с накаленной обстановкой у границ Украины и стягиванием российских войск к нашим границам? Очевидно, що так. З одного боку, можливо, я тут не беруся впевненістю казати, тому що конспірологічні теорії, вони не є найкращою справою, але можливо, Росія мала надію, що це викличе якусь відповідну дію. Можливо, наприклад, адекватна дія з українського боку, верніше дзеркальна дія щодо російського дипломата, якого би не висели, не звинуватили, а, скажімо, так само б нагло б затримували. А тут Росія відразу б згадала про Віденську конвенцію і звинуватила б Україну у всіх міжнародних інстанціях. Те, що Україна зробила щодо Росії. Другий момент.
Можливо, Росія могла мати наміри і плани після цього інспірувати якусь атаку на російське посольство, якісь недружні дії. Я не знаю, чи такі спроби були, чи вони були упереджені Міністерством внутрішніх справ або якимись українськими іншими органами, але Росія могла мати подібні наміри, подібні плани, і потім це використати під час цієї ескалації як факт. Дивіться, так, Україна порушила базовий принцип. Україна напала на дипломатичне представництво, спровокувавши ж самі або організувавши такий напад. І третій момент, є така фраза «провірка на вшивість». Це перевірка, наскільки Україна і як буде реагувати на дуже грубі порушення міжнародного права, міжнародних норм щодо нашої країни. Отут в третьому пункті, на превеликий жаль, мені здається, цієї перевірки не витримали, тому що ми мали відразу після цього робити дуже серйозні, жорсткі міжнародні заходи. Немецкое издание Der Spiegel опубликовало спутниковые снимки лагеря российских войск, расположенного в оккупированном Крыму. По данным Шпигель, на территории лагеря размещено более 1000 автомобилей и другой военной техники. Давайте послушаем цитату из материала Der Spiegel. Приблизно за 30 кілометрів від селища Мар'ївка біля узбережжя російські військові побудували імпровізовану базу. Якщо 15 березня територія ще була порожньою, то до 2 квітня з кожним днем зростала кількість будівель і кількість техніки. Досі не було офіційних коментарів стосовно присутності у Криму 76-ї десантно-штурмової дивізії із Пскова, ешелони якої розвантажували в Сімферополі, а не на Керченському півострові. До того ж, один із них помітили набагато ближче до кордону з Херсонською областю України. Командующий Объединенных сил Вооруженных сил Сергей Наев заявил, что украинская разведка рассматривает 3 сценария агрессии России. ВСУ имеет планы реагирования на все варианты развития ситуации, сообщил он. Демонстрація сили – це перший варіант. Другий варіант – це отримання військовим шляхом Дніпровської води. І третій варіант – це стосується загострення в районі операції Об'єднаних сил і проведення локальних військових дій в напрямку позицій. Такі сценарії розглядаються. По всім у нас напрацьовані плани реагування та вже виконані першочергові заходи, які стримують від подальшої ескалації. Вот министр внутренних дел Украины Арсен Аваков сообщил, что стягивание российских войск к украинским границам – это самая большая угроза с 2015 года сейчас. Ми розраховуємо на мирний розвиток подій, уникнути цієї ескалації, яку готують російські найманці і російські збройні сили. Але одночасно ми повністю готові захищати наші рубежі. Інспекція проходить по всій лінії фронту в Донецькій і Луганській області. З 2015 року це найбільша концентрація ворожих сил біля наших кордонів, а враховуючи ту істерію та інформаційну атаку, яку проводять російські пропагандисти, можна сказати, що це найбільша загроза. Пане Тарасе, вот то, что происходит сейчас, концентрация российских вооруженных сил у наших границ, милитаризация оккупированных территорий, тревожные сообщения с нашей, с российской и западной стороны, говорит ли о том, что Россия готовится к войне? Знаєте, в Росії істерія, причому істерія і шизофренія в головах вищого керівництва, вона завжди була присутня, і Росія постійно готується до війни. У них, знаєте, я з цим колись стикнувся, я це не вірю. Це ще було задовго до війни, до 2014 року. Я спілкувався тоді з багатьма російськими політиками, і я раптом від них почув абсолютно довірчі розмови. Це не була пропаганда, це не було назовні, що вони дійсно переконані, що весь світ хоче знищити Росію, що на них хочуть напасти. Оця імперська шизофренія в них дійсно існує. І тому, коли ми оцінюємо всі події навколо Росії, просто включати елементарну логіку і прораховувати логічні сценарії, це буде дуже загрозливо, тому що насправді там країна, якою править божевільний карлик, в якого в голові може статися що завгодно. І в якийсь момент він може раптом дати команду, яка буде і для Росії згубною, і неприйнятною, і невигідною, але він її може віддати. Тому треба бути готовими до всього. Чи готується Росія до війни? Давайте так, до нападу на Україну. Насправді Росія звела такий контингент і підвела такі достатні сили для того, щоб можна було зробити, скажімо так, не глибоко ешелонований прорив, але захід на українську територію. Це може бути варіант
прориву і захоплення вигідних плацдармів в районі ООС, в районі Донецької і Луганської областей, прорив на десяток других кілометрів і вибиття наших відкрите поле, після чого Україна опиниться в неймовірно невигідній ситуації. Українська армія не матиме де укріплюватися під ворожим обстрілом, і тоді Росія почне вимагати переговорів на вигідні для себе ситуації. Це може бути удар по так званому по Кримській воді. Причому він може бути набагато серйознішим, ми собі уявляємо. Це може бути введення російських військ не в напрямку навіть по Херсонській області аж до Нової Каховки, звідки відходить Північно-Кримський канал, а, скажімо, в напрямку, яким буде перебито водопостачання і комунікації з Маріуполем. Маріуполь опиняється в складній ситуації, Росія починає шантажувати нашим великим багатосоттисячним містом і вимагати подачі воду в Крим в обмін на відновлення нормального розблокування Маріуполя. Чи можуть бути такі варіанти? Можуть бути такі варіанти. Чи рвонуть вони настільки глибоко, щоб прориватися аж до Каховки? Я в цьому трохи сумніваюся. Все-таки той контингент, який збирає Росія, він для цього десь, напевне, недостатньо. То есть вот все варианты, о которых говорят в разведке, они в принципе реальны сейчас? Вони абсолютно реальні. Реальні інші варіанти, коли Росія буде створювати додаткові провокації на українській території, ну нібито обстріл мирних об'єктів з українського боку, і будуть якісь провокаційні сили в Україні це підтверджувати. Ми ж пригадуємо заяви Юлії Мендель на початку її роботи в президентському офісі, коли вона заявила, що українські війська обстрілюють мирні об'єкти на окупованих там територіях в ДНР і ЛНР. Була така історія, їх дуже активно тоді використала Росія, але тоді вони не мали наміру поглиблювати атаки і робити більше якісь негативні дії. Якщо сьогодні вони організують такі провокації, організують теж виступи певних українських політиків, які будуть підтверджувати нібито провокативні дії з боку України, а потім після того будуть здійснювати дуже серйозний тиск і на нас, і на міжнародну спільноту, вимагаючи від них тиску на Україну. Тобто це повторення сценарію 2008 року щодо Грузії. Такий варіант теж можливий. Варіант просто накопичення дуже великої кількості військ, демонстративні виходи їх на лінію розмежування, посилення обстрілів і війна нервів з надією на те, що українська влада зламається і дасть задній хід. Це теж варіант можливий. Питання не в тому, що буде робити Росія, а питання в тому, що робимо ми. Пункт перший. Я же это хотела спросить, а как вы расцениваете сейчас действия украинских властей? Вот что мы делаем, к чему мы готовимся? Мы готовимся к противодействию какой-то точечной операции России или реально Украина готовится к фронтальной какой-то войне? Ну, давайте я вам відповім те, що я бачу. А я бачу, в принципі, що ми не готуємося ні до чого. Українські війська перебувають в статусі готовності до відбиття провокацій з боку якихось там груп з ДНР і ЛНР. Все. Більшого нема. Тому що навіть на відбиття серйозних атак українські війська не готують. А для цього є дуже просте пояснення. Повне скасування заборони на розвідку, повне скасування заборони на розміщення на лінії фронту снайперських пар. Цього не відбулося. Спрощення системи відкриття вогню у відповідь не відбулося. Наші військові мусять чекати на дозвіл аж від Генерального штабу, що може затягувати до кількох годин. А рішення має прийматися упродовж кількох хвилин. Тобто, насправді, за цими речами видно, що ми не готуємося до відбиття якоїсь атаки. Ми готові на сьогоднішній день, дуже добре готові, треба віддати належне, до відбиття невеликих атак на вигляд там мінометного обстрілу, спроби завести диверсійно-розвідувальні групи на нашу територію. Від цього ми готові. Тут ми можемо відбивати, і тут ми дійсно це робимо. Чи є якісь дії для того, щоб навіть оцих переодягнутих під терористів, там диверсантів, там як вони їх називають, ополченців, які можуть сунути на нашу територію, щоб їх відбити, якщо вони будуть організовано кинуті під добрим російським командуванням, навіть цієї я готовності поки що не бачу. І основне в мене є питання, чи Верховний Головнокомандувач сьогодні, якщо на територію України зайдуть, неприховано, відкрито зайдуть російські війська, віддасть наказ відкрити по них вогонь, знаючи, що він відкриває вогонь по російській армії. Не по якихось замаскованих підополченців, а під якусь там конкретно Псковську чи іншу дивізію. Я хочу нагадати, в 2014 році, в серпні, ешелонований наступ Росії, яка війшла на українську територію, був зупинений
насправді одним дуже вдалим пострілом. Одна ракета .У попала якраз в місце базування зупинки представників Псковської дивізії. В один момент згоріло більше 100 десантників російських. Це викликало ефект шоку і в командування, і в солдатських матерей, і в всіх інших. І Росія зупинилася. Вона не зробила подальшого кроку, а я так розумію, що вони планували все-таки йти сухопутним шляхом на Крим, а можливо й до Одеси. І цього не відбулося. Але тоді був прямий наказ відкрити вогонь по російських військах, убивати російських солдатів, обстрілювати їх ракетною технікою. У мене є велике питання і побоювання, чи поступить такий наказ. Бо цей наказ не може поступити ні від головнокомандуюча Збройних сил України Хомчака, ні від будь-кого з генералів, ні від будь-кого з командирів. Цей наказ може поступити тільки від Верховного головнокомандуючого. Тому що це є вступ України в війну з ядерною державою. Чи готовий Володимир Зеленський дати такий наказ? Я думаю, що він не готовий. Я боюсь, що Росія розуміє, що він не готовий. І оце є найбільша загроза. Це означає, що Росія може піднімати ставки дуже високо. Пане Тарасе, 21 апреля запланировано послание Путина к Совету Федерации. Может ли быть так, что Путин попросит разрешения, и Совет даст это разрешение на использование войск? Возможно, он не воспользуется этим, но каким-то образом попытается еще больше надавить на Украину. Знаєте, для цього все-таки, навіть для Росії, мені здається, що для цього треба мати якісь хоча б формальні зачіпки, за якими це зробити. Давайте згадаємо, коли він вибив собі цей дозвіл у 2014 році, у нього на столі лежало прохання від Януковича, якого по Росії називали легітимним президентом України, втікача Януковича, з проханням ввести Збройні сили на територію України Ну, і підтримати, вот эти відновити... вот письма Пушилина сейчас, последние заявления представителей Госдумы о том, что они готовы защищать русскоязычное население Донбасса и так далее, не может стать триггером как раз? Розумієте, якщо ми все-таки розцінюємо і цю територію Луганської, Донецької областей, окуповані території як територію України, чи може туди відкрито бути введено російські війська? Зараз вони там перебувають неофіційно, але відкрито, але не офіційно. Чи вони будуть там офіційно введені? Та вони це можуть зробити в будь-який момент. Нас цікавить сьогодні питання, чи вони готові кинути війська на підконтрольну територію України там на Сході або з боку Криму в напрямку Херсона і далі на північ, вдовж Дніпра. Я думаю, що все-таки такого рішення не буде, тому що треба хоча б якусь формальну річ мати. Хіба би до 21 числа лишилося 2 дні, хіба би вони зараз зуміли організувати сьогодні, завтра, післязавтра максимум якусь провокацію, в якій би загинули десь мирні люди, і це було б звинувачено в цьому Україну, але це теж має бути якась дуже серйозна річ. Я думаю, що швидше могло б бути навіть якийсь варіант, скажімо, інспірований напад, підрив російських дипломатичних установ в Україні, ще щось подібне. Це є, в принципі, казус беллі, який можна використати для оголошення війни. Чи може таке статися, чи можуть вони зробити таку річ? Теоретично можуть, тільки часу дуже мало лишилося. Я ж кажу, оця історія з українським дипломатом, провокація жорстка, знаєте, така дика, особливо демонстративно нагла, яка підпадає під ескалацію напруги, вона дуже цілком могла бути якимось певним спусковим гачком. Чи в момент повернення його до України не буде організовано нападу, підриву російських дипустанов, після чого Росія заявить, що вона змушена оголосити Україні війну, отакі варіанти можливі. Тому мені здається, що зараз треба, в тому числі і Нацполіції, посилити максимально охорону тих дипустанов Росії, які на нашій території ще на превеликий жаль перебувають. Дякую. Тому що це може бути тим формальним аспектом. Без формального аспекту Рада Федерації такого рішення ухвалювати не буде. Їм потрібна якась формальна зачіпка. Вони ще її мають час створити. Дякую дуже, пане Тарасе. Чохсагл, у нас політичний аналітик Тарас Чорновіл був з нами на прямому зв'язку. К нашому ефіру зараз присоединяється Василь Вовк, експерт з питань державної безпеки України. Пане Василю, вітаю вас. Салям алейкум. Салам алейкум, витаю. Пане Василий, в разведке Украины рассматривают 3 варианта возможных сценариев. Первый – это демонстрация силы с целью надавить на Украину. Второе – это возможная военная операция на южную часть материковой Украины для открытия доступа к Северо-Крымскому каналу из-за критической ситуации с водой на территории Крыма. Ну и третье – это провокация на Донбассе с целью обвинить Украину в срыве договоренностей и таким образом попытаться снять санкции с России. Какой из этих вариантов, которые рассматривается в разведках
украинской Украины, по-вашему, наиболее вероятной? Ну, по-перше, розвідка не повинна розглядати варіанти. Це прерогатива політичних експертів, військових експертів тощо. Розвідка повинна чітко керівництву держави доповісти, які варіанти додавала Російська Федерація. А все інше то базарні чутки і нічого іншого. Тому я буду аналізувати ситуацію, робити висновки від того, що знаю, що бачу і які до чого є підстави. Перше, скопичення російських військ на кордоні з Україною – це поки що не загроза України, це підтримка французько-німецьким кластерам, в яких записано те, що ми маємо провести вибори без отримання контролю над кордоном. І Росія, якби підтримуючи ці кластери, показує Україні, що не вздумайте, мов, відмовитися. От якщо ми відмовимося, ці провокації, про які говорив ваш попередній спікер, вони можливі. Це не обов'язково, він же підказує, що потрібно зробити, мабуть, це не варто говорити. Це провокації можуть бути в будь-якому населеному пункті Донецької, Луганської області, які підконтрольні українському уряду, і тоді буде прийнято рішення про наступ, оскільки буде зрозуміло, що Україна відмовляється від кластерів, які запропонували Франція і Німеччина, і Росія підтримала. Тобто Україна ніби виступила проти 3 країн, членів Нормандської четвірки. Ну, а мы точно знаем, что это за кластеры и что они предусматривают. Нет ли в них контроверсийных каких-то пунктов? Ні, всім відомі ці кластери, їх основна суть, прямий текст ніхто не публікував, але ми про це знаємо, і інформація вже не досягла громадськості. В кластерах чітко записано і внесення змін в Конституцію, особливий статус Донбасу, який називається особливості місцевого самоврядування на територіях Донецької, Луганської областей, і проведення місцевих виборів, після цього передача кордону разом з проведенням амністії бойовикам-терористам на Донбасі. Дякую вам дуже, пане Василію. Чохсагл, у нас Василь Вовко, експерт з питань державної безпеки України, був з нами на прямому зв'язку. Ну а сегодня должна пройти встреча советников Нормандской четверки. Ее проведение анонсировал президент Украины Владимир Зеленский после встречи со своим французским коллегой Эммануэлем Макроном. Ми наближаємось до наступного засідання Н4. Вважаю, що воно можливо. 19 числа цього місяця буде засідання радників Нормандської четвірки. Будуть обговорюватися низка питань. Перш за все, будуть обговорюватися кластери. Це те, про що ми говорили декілька місяців тому, що будуть зроблені кластери. Кластери зроблені французькою, німецькою стороною, зараз з доповненнями України. Ну а сам президент Франции Макрон подчеркнул, что Россия должна провести деэскалацию на границе с Украиной и что Запад не согласится с новыми военными операциями на украинской территории. Якщо ми хочемо бути ефективними, ми повинні прискорити дипломатичний діалог. А США, Європа – всі ми повинні бути дуже ясними по відношенню до Росії. Ми ніколи не погодимося з новими військовими операціями на українській території. І ми повинні знайти спосіб бути авторитетними щодо цього. Політичний аналітик Андрій Шкіль зараз з нами на прямому зв'язку з Франції. Пане Андрію, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю, салям алейкум. Я вважаю, що ситуація в Україні зараз значно небезпечніша, ніж це комусь видається у Франції, але дуже якісно, що для... Алло? Пане Андрію, ми вас не чуємо, на жаль, зараз. Да, вот сейчас появился звук. Пане Андрію, чуєте? Секунду. Зараз ви мене чуєте? Так, зараз чуємо, так. Я зараз техобслуговування на автомобілі маю проходити, так що трошечки так воно все виходить. Да, я поняла, ми вас не задержимо надовго, не переживайте. Чуєте мене зараз? Бо тут... Зараз, надто...
Ага. Пане Андрію, Чи ні? Чути? та, Сподіваюся. зараз чути. Та, ми можемо говорити? Все гаразд. Отже, коли ми говоримо про... Я вас не чую. Коли ми говоримо про... Найважливіше те, що ви справді існували, найважливіше наслідок зустрічі, це не кластерні домовленості, тому що вони існували раніше, і кластерні домовленості – це тільки півшляху до остаточного вирішення питання. Головне для України і для українців – це те, що відбувається іншого формату діалогу. Так, звичайно, головним винуватцем зміни формату є саме Росія, тому що її війська зосереджені навколо українських кордонів, накопичуються в Криму, відбувається ескалація напруженості, і це зумовлює західні демократичні держави реагувати на ці подразники. Але інтерв'ю, яке дав пан Макрон в американському виданні CBS, прекрасно розкладає все по поличках. Він, властиво, я хотів би зацитувати, він сказав, що якби не Захід, зокрема Сполучені Штати і адміністрація Обами і Байдена зреагувала тоді на перетинання Путіним червоних ліній в Сирії, то зараз би себе Росія би так не вела. І от, властиво, це така послідовна залежність, вона є дуже важлива для того, щоб зрозуміти, яким чином будується наратив на Заході, яким чином відбувається розуміння ситуації в Україні. Ну, Україна має зараз динамічно інтенсифікувати свої стосунки і в першу чергу використовувати ті обставини, які склалися. Ну, об'єктивно, Росія готова до атаки. Невідомо, чи вона заатакує, невідомо, чи це залякування, невідомо, чи буде реалізація цих залякувань через атаку, захоплення територій, захоплення, скажімо, водогінних станцій в Україні, чи просування по східному кордону. Але користатися треба моментом і сконцентровувати усю увагу на проблемі. От дивіться, зараз ситуація в світі вже менш трагічно після візиту Зеленського реагує на події, наприклад, в Туреччині, Франція. А пригадайте, як кілька буквально місяць тому, які болісні були стосунки чи болючі між Францією і Туреччиною. А після того, коли Росія ні сіло, ні впало, визначила, що у Туреччини коронавірусна інфекція вища, ніж в Росії, не пустила туди практично 500 000 туристів, це вразило суспільну і громадську думку. Це продемонструвало, що спільний ворог, спільна проблема мусить об'єднувати навіть державних діячів, які, може, не до кінця люблять один одного. Але тут не в любові ж справа, а справа у ефективності роботи. Пане Андрію, вот сегодня должна состояться... Я вас не чую, тому я... А зараз? Алло. Так, алло. Так, чуєте? Зараз ми... Пане Андрію, чуєте? Чё-то. Да. Пане Андрею, сегодня должна состояться встреча советников лидеров нормандской четверки. Как вы думаете, вот после встречи Макрона с Зеленским сейчас могут быть согласованы какие-то конкретные действия и шаги? Могут ли они последовать? Ведь Зеленский говорил о том, что он рассчитывает, что Макрон сделает такое искусственное дыхание, чуть ли выступит не дефибриллятором в вопросе интенсификации нормандского формата. Я думаю, це буде, можливо, не стільки інтенсифікація, скільки констатація того, хто стоїть за руйнуванням нормандського формату. Яка структура, хто саме? Чи це Зеленський, чи це Путін, чи це Макрон, чи це Меркель? Тобто, чи це Німеччина, Франція, Росія, чи Україна? Ось, я думаю, відповідь на це буде отримана у середовищі політичних консультантів. Це головна мета цієї зустрічі визначити. Або ні, або навпаки, так, Росія скаже, все, ми готові виконувати рішення нормандського формату от буквально від завтрашнього дня. Якщо це станеться, чудово. В це я практично не вірю, але шанс завжди зберігається. Просто тут головне в кожній роботі, головне визначити те, що треба усунути для досягнення мети. Не стільки визначити шлях, а в першу чергу шлях визначений, шлях зрозумілий, а визначити, що заважає у просуванні, у прогресі в цьому шляху. І я думаю, що політичні консультанти не будуть довго думати, хто у цьому винен. І Росія
активно це вона продемонструвала арештом українського консула, хоча пізніше назвала затриманням. Вона демонструє це арештом білоруських опозиціонерів у себе на території. Тобто Росія зараз грає в гру достатньо жорстку у стосунку до західного світу, і це планована гра, це підготовка президента Путіна до виступу перед Радою Федерації 21 числа, і це, ну скажімо, новий порядок денний Росії, з яким хтось може погоджуватись, хтось ні. Але я думаю, що ні Франція, ні Німеччина з цим порядком денним, тим паче в першу чергу Україна з цим не погодиться. А не удивило ли вас то, что после встречи Зеленского с Макроном на пресс-конференцию вышел один Зеленский без Макрона? Почему? Вот потому что в многих телеграм-каналах неофициальных... До речі, це по-різному оцінили французькі глядачі. Одні сказали, що він був вражений тим, що почув від Зеленського. Розсерджений був, тому що факти, які були задемонстровані, розумієте, як відбувається зустріч. Це ж не тільки Зеленський говорить. Тобто, і не тільки перед цим Макрон готується, читає чернетки, читає, що йому поклали на стіл. Тобто, перед тим була розмова у нього з міністром закордонних справ, колишнім міністром оборони Франції паном Ледріаном, який повідомив, що ось так виглядає ситуація. Ось така вона. Ось армія готова атакувати. Ситуація ганебно зла, і треба її вирішувати вже. Це було під враженням, я впевнений. І плюс, звісно, він не хотів руйнувати сенсацію, яку він готував у інтерв'ю для каналу CBS. Ось і все. Тому що головне його послання було навіть при Зеленському, якби він стояв з нього там праворуч і ліворуч, скероване не до нього і не до українців в першу чергу, а до Сполучених, і не до Росії, а до Сполучених Штатів. Тому що, ну скажімо так, Франція завжди трошки мала таку от відчуття залишеності у питаннях європейської безпеки. Тобто вона відчувала у стосунках з Німеччиною трохи себе у стосунках з Америкою трохи себе за Німеччиною. І властиво для Макрона було дуже важливим оприлюднити свою позицію французької держави саме для CBS. Я вважаю, що це одна з причин. Причина, бо інших причин тяжко там знайти, тому що якщо ще могло його до цього спонукати. Дякую дуже, пане Андрію. Чохсагл, у нас політичний аналітик Андрій Шкіль був з нами на прямому зв'язку. Чохсагл у нас, а я напомню, что у нас в студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически их выводят. +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на YouTube телеканала АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем все наши программы в записи, выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Сегодня ваша подписка поможет нам продолжить нашу борьбу на нашем информационном фронте. Можете подписаться на Patreon телеканала АТР и стать частью большой семьи Первого Крымско-Татарского. С нами сейчас на прямой связи Андрій Тетерук, народний депутат України 8-го скликання. Пане Андрію, вітаю вас, салям алейкум. Бажаю здоровья. Пане Андрею, вот то, что происходит сейчас, эскалация ситуации на востоке Украины, последние данные, опубликованные Der Spiegel о том, что Россия развернула огромный военный лагерь в Крыму, стягивание российских войск к границам Украины, говорит ли о том, что Россия готовится к полномасштабной войне, или же это просто демонстрация силы, как оценивают многие аналитики? Ну, для демонстрації сили це занадто вартісне задоволення для Кремля, навіть враховуючи, що ця країна витрачає і так 20 разів більше бюджету на сектор безпеки, ніж Україна. Але разом з тим ця ситуація з накопиченням живої сили і техніки поблизу кордонів має на меті, на мій погляд, дві цілі. По-перше, це продовження послідовної політики Путіна щодо поневолення України, щоб Україна як держава зникла з мапи світу. І він використовує зазвичай свою силу як єдиний спосіб ведення зовнішньої політики. І друге, якщо не вийде, а в нього насправді немає достатньо сил для повномасштабного наступу, це моє тверде переконання, він буде робити все можливе спроби для того, щоб забезпечити за допомогою військової провокації певний короткочасний, скажімо,
тиждень-два максимум бойових дій, за які він, скоріше за все, буде намагатиметься пробити сухопутний коридор до Криму, щоб забезпечувати його як питною водою, так і необхідним постачанням. Тому що проблема Криму для нього є так само дуже болючою. І тому ми будемо просто спостерігати за цим накопиченням і бути готові до будь-якого варіанту. Я б хотів, щоб наша влада була готова до будь-якого варіанту, включає найгірший пряме застосування цієї накопиченої сили. Хоча, знову ж таки, я вважаю, що саме варіант повномасштабного наступу є дуже малоймовірним, тому що за це прийдеться заплатити занадто високу ціну. Хоча ми не знаємо, що зараз відбувається в голові Путіна, чи готові він цю ціну платити. Ну, если мы говорим о демонстрации силы, если мы говорим об игре мускулами и повышении градуса, то до каких пор, с какой целью, чего пытается этим добиться Путин? До тих пір, поки Україна не капітулює. Це головна і провідна мета цієї всієї істерії, яка панує в Кремлі щодо України. Ми ж не забуваємо, що окрім демонстрації живої сили і техніки, Кремль послідовно нагнітає істерію в інформаційному просторі. Ми не забуваємо про те, що так само продовжуються кібератаки на державні установи, економічні блокування України через блокування Керченської протоки. Всі ці речі, вони мають на меті примусити нашу державу підкоритися єдиним вимогам, які застосовує зараз Путін, щоб ми погодились на прямі перемовини з ЛДНР, щоб ми перестали пручатися щодо незалежності Криму і своєї незалежності, і врешті-решт зникло з мапи світу. Це його головна панівна така мета діяльності. Тому, накопичуючи всі сили, він хоче залякати не тільки Україну, але і наших союзників, що він готовий цю силу застосувати. Тому тут треба зберігати здоровий глузд насамперед, спокій і розуміння, що ми маємо бути готовими давати відсіч. Не йти на жодні поступки і в жодному разі не погоджуватись, замирюватись з Кремлем шляхом такої, як зараз придумали на Банковій нове слово, кластерної капітуляції. Коли нам замість того, щоб пропхати в інформаційний простір України просто капітуляцію і розбивають на кластери і будуть нам згодовувати нібито кластери, на які ми маємо поступово погоджуватись, а потім виявиться, що ми, знаєте, по вуха в лайні. Пане Андрею, вот сейчас мы видим консолидированную международную поддержку Украине. Как вы думаете, единство этой международной коалиции в поддержку Украины способно демотивировать Россию от каких-то безрассудных действий? Безумовно, це єдиний шлях утримання Росії саме на тих позиціях, які вона зараз займає на своїй території і поблизу наших українських кордонів. Саме чітке і послідовне позиціонування як Сполучених Штатів, Великої Британії, Європейського Союзу дає недвомовно розуміти Путіну, що Україна отримає весь бажаний пакет допомоги, який допоможе нам вистояти. Це перше. По-друге, рішучість західних лідерів так само неспростовно доводить Путіну, що він не отримає того нескінченного переліку висловлення стурбованості, який Україна отримала в 2014-2015 роках. Зараз всі очевидно розуміють, що Росія є і очевидно є країною-терористом, тому що вона вирішує всі накопичені проблеми, як і внутрішні, так і зовнішньополітичні, виключно за допомогою терору, вбивств і терористичних актів. І те, що зараз Чехія обвинувачує Російську Федерацію, те, що Велика Британія потерпала від терористичних актів, Чорногорія, Сполучені Штати, все це дає розуміти, що Путіну вже ніхто не пробачить поодинокі нібито випадки, які відбувалися, але критична сума цих терористичних актів за допомогою агентів ФСБ, які проводилися неспростовно вже доведені розвідками цих країн, дозволяє позиціонувати їх як жорстку опозицію всім діям Путіна. І тому Україні тут саме головне не схибити і не повестися на оці пропозиції Кремля
вступити з ними в перемовини. Тут Дякую. треба чекати і розуміти, що велика гра проти Росії лише посилюється, і нам треба бути невід'ємною частиною цієї великої гри і бути з нашими великими партнерами, як Сполучені Штати, на одному зв'язку. Дякую дуже, пане Андрію. Чухсал у нас Андрій Тетерук був з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України 8-го скликання. Пане Андрей упомянул Соединенные Штаты Америки. Там в администрации Белого дома считают, что предложение президента США Байдена в интересах президента России Путина, так как оно является мостом для того, чтобы Россия вернулась в мировое сообщество. Об этом на брифинге заявила пресс-секретарь Белого дома Дженнифер Псаки. Я думаю, що президент вважає, що Росія зараз перебуває поза світовою спільнотою у багатьох відношеннях. Це G7, а не G8. Байден вважає, що в інтересах російської влади прийняти його пропозицію про переговори. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики, Українська призма. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас, салям алейкум. Алло. Алло, Да, вот сейчас слышим вас. Здравствуйте, пане Александре. Сегодня стало известно, что Путин выступит на онлайн-саммите по вопросам климата 22 апреля, куда его пригласил Байден. О чем это говорит? Фактично, як на мене, це складають ці перші сходинки, якими Байден буде намагатися Росію повертати в світове співтовариство. А загалом це приблизно те ж саме, що ми бачили у 80-х роках минулого століття. Як ми пам'ятаємо, Радянський Союз із-за залізної завіси Рейган почав повертати саме через м'які теми, через кліматичні саміти, через саміти по міграції, через культурні різні події. І тому фактично Байден використовує той же самий інструментарій. Ну, подивимось. По-перше, це різні запрошення на малі саміти, але в той же момент Росія блокується економічно. Росія блокується військово, бо ми бачимо стягування військ на кордони Росії, навіть в Тихому океані. На Росію накладаються нові санкції. Наступні санкції вже будуть проти самого Путіна і його оточення. Тобто, через силу, але в той же час через м'які поступки Байден намагається звернути Росію з того шляху, на якому вона зараз знаходиться. Рейгану 30, навіть 40 років назад це вдалося. Но вот сейчас у многих такой когнитивный диссонанс из-за введенных Соединенными Штатами Америки санкций против России. Вот, дескать, как так? С одной стороны предложить встретился, а с другой стороны санкции вел, а с одной стороны корабли решил не пускать в Черное море. А как вы объясните этот диссонанс? Ну, фактично, такий же дисонанс ми бачили і в 80-х, і на початку навіть 90-х років. Тут суть одна. Ми тиснемо на нашого опонента до тої межі, до якої його економіка і військова машина може витримувати. Але в той же момент ми його запрошуємо на саміти, ми показуємо прогресивну західну спільноту, ми йому показуємо, що таке життя без санкцій. Тобто, грубо кажучи, Байден намагається показати навіть не стільки Путіну, а його оточенню, бо треба розуміти, що Росія – це не один Путін, це також і генерали, це також олігархи і так далі. Він намагається їм всім показати, наскільки хороше, класне життя без санкцій, без ворожнечі, без агресії і так далі. І фактично для Путіна він показує санкції, кораблі, тиск і так далі. Для його оточення він покаже саміти, зустрічі і нормальні взаємовідносини. Таким чином він намагається відірвати керівництво від Путіна і він намагається утворити декілька Росій і розвивати з них демократично. Ну, фактично те, що в началі 90-х років і робила американська адміністрація, коли Радянський Союз розпався. Вот если Россия согласится на деэскалацию, о которой говорил Байден, и пойдет навстречу с ним, то в Вашингтоне скажут, что это все благодаря из-за санкционного давления на Россию. Если же Путин откажется действовать таким образом под внешним давлением, то вот многие аналитики говорят, что это каким-то образом скажется в вопросе усугубления ситуации на востоке Украины и не только. Вам так не кажется? В принципі, так, тому що наразі росіяни самі себе загнали в глухий кут. У них є лише два виходи. Або вони починають потроху відступати, або вони продовжують нарощувати тиск. Тобто неможливо тримати таку велику армію в постійній бойовій готовності і не застосовувати її. Це нам показує уся історія людства. Неможливо всидіти на штику, як того часу казав Наполеон. І тому Росії рано чи пізно або доведеться відступати, на що вона не готова,
наразі, або доведеться використовувати ці збройні сили або в Україні, або в Сирії, або в Білорусі навіть, або в Нагірному Карабасі, або в Лівії. Тобто так чи інакше росіяни чим далі, тим глибше заганяють себе от в положення, коли ми або нападаємо, або програємо. І на щастя, наразі і Америка, і союзники по НАТО ведуть таку політику, що для росіян більш привабливим стає відступ. Не для Путіна, але для росіян, для системи, для режиму як такого. Сейчас вполне серьезно рассматривают вариант возможного полномасштабного вторжения России в Украину. Несколько сценариев развития событий рассматривают и в разведке Украины. Вот не дай бог, в случае реального такого полномасштабного вторжения, какая будет реакция Соединенных Штатов Америки, на какую помощь мы можем рассчитывать? По-перше, і на мою думку, найважливішу допомогу, яку нам нададуть Сполучені Штати і союзники, це забезпечення безпольотної зони над Україною. Вони фактично, як учасники НАТО, як країни, які забезпечують безпеку східного флангу НАТО, вони мають на це інтереси, вони мають на це повноваження, а головне, вони мають на це силовий потенціал. Тобто закриття повітряного простору над Україною – це фактично гарантування безпеки українських міст багато в чому від бомбардувань і від інших агресивних дій Росії. По-друге, це може бути блокування Чорного моря. Тобто, відповідно до Монтрьольської конвенції, Туреччина може піти на такий крок, адже в Чорноморському регіоні буде розвертатися війна. І вона абсолютно спокійно може закрити протоки, тим самим ізолювавши різні бойові групи російського флоту. Ну і третій, скажімо, більш м'який вектор – це, звісно, надання озброєння, це політична, економічна блокада Росії, це повна залізна завіса довкола Російської Федерації, бо саме такі кроки буде єдиним адекватним зі сторони Заходу, і фактично всяка інша допомога політична, економічна. Але перші два аспекти – блокування неба і блокування Чорного моря, як на мене, будуть стратегічно найбільш важливі. Дякую дуже, пане Олександре. Чохсагул нас Олександр Краєв був з нами на прямому зв'язку, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Но я с вами не прощаюсь, я говорю вам коруш кенджи, то есть до свидания, буквально через час увидимся. А сейчас эфир телеканала АТР продолжает программа «Рамазан Берекет» с моим коллегой Ситумеровым. Не пропустите, коруш кенджи.